Світова хакерська спільнота «Анонімус», що офіційно воює на боці України проти Росії, повідомила про знищення сайтів банківських мереж у Білорусі. Зокрема, знищено 3 їхніх сайти. До слова, раніше «Анонімус» вже повідомляли про успішну атаку на залізничну мережу Білорусі, наслідком якої стало виведення з ладу інфраструктури надання послуг перевезень всередині країни, аби вона не могла постачати озброєння у бік України. «Анонімус» заявляє, що атакуватиме Білорусь до повного цифрового знищення, якщо її війська негайно не покинуть територію суверенної України і поки Лукашенко не припинить підтримувати Путіна у його війні проти України.